Основна задача нагрівальних колодязів – підвищити температуру металу до 1250 градусів, а перед самою прокаткою на стані на 50 градусів збільшити цей показник. В конструкції колодязів є металеві газові рекуператори для утилізації тепла газів, які утворюються при згорянні суміші. Так як ці установки працюють на підприємстві ще з 1964 року, вони поступово втратили свою герметичність. На підприємстві «ArcelorMittal Кривий Ріг» цю проблему вирішили завдяки зміні технологічного процесу та встановленню блокаторів на газопроводах. Тепер газова суміш напряму подається до горючих приладів. Екологічний ефект не змусить на себе чекати. Головною цілею даного мероприятия – зниження оксида углерода в вибросах. Достигнуто на участке нагревательных колодцев на первом блоке с 1 по 12 колодец. Также достигнута эта работа и на втором блоке нагревательных колодцев с 12 по 24. Снижен нормативный выброс до 250 миллиграмм на метр кубический. Підприємство «ArcelorMittal Кривий Ріг» значно зменшило кількість викидів оксидів вуглецю в повітря, що доведено на всіх рівнях контролю. Це підтверджено департаментом охорони окружаючої середи підприємства і екологічної інспекції державного стандарту. Комплекс робіт з відключення газових рекуператорів нагрівальних колодязів «Блюмінгу номер 2» проводиться ще з 2012 року. За два роки 24 колодязі підприємства вже працюють за новою системою. Це дає змогу підприємству «ArcelorMittal Кривий Ріг» працювати на повну силу, водночас не шкодити повітрю та здоров'ю мешканців Дніпропетровщини. Юлія Дроник, Євген Котарів, Дніпропетровський державний.